Вітаю! З вами Владислав Паливода. Зараз розповім про те, що на часі. Німецькі тауруси можуть досягати глибокого тилу росіян. Та чому Берлін не готовий передати ракети Україні? Пентагон готується до війни з Росією. Хто може стати наступною ціллю Кремля? Сотні поліцейських та снайпери на дахах будинків. Як у Москві прощалися з Олексієм Навальним? Про це і не тільки. Далі у випуску. Французькі дрони, де вдовзі нищитимуть окупантів. Наші збройні сили вже влітку отримують сотню бойових пташок. Про таке повідомив очільник силового відомства країни у мережі X. І, судячи з оприлюднених світлин, йдеться про безпілотник дальнього радіусу дії. Дрон може працювати до 7 годин, нести навантаження до 5 кілограмів і вражати ворожі цілі на відстані 100 кілометрів. Німецькі тауруси летять ще далі. Крилаті ракети здатні вражати цілі на відстані 500 кілометрів. Приміром, десь у Москві. І саме цей гіпотетичний удар по російській столиці стримує канцлера Німеччини Олафа Шольца від передачі Україні ракет. Мовляв, і без таурусів Берлін забезпечує Київ достатньою кількістю зброї. І це при тому, що Бундестаг своє слово сказав ще 22 лютого, рекомендувавши уряду надати Україні далекобійну зброю. Але Шольц залишився при своїй думці. Це політичної волі. Я думаю, що оці побоїні будуть бити по Москві. Ну, українці, до речі, довели, що західною зброєю ми володіємо, мені здається, краще, ніж самі західні армії. Тому що ми її на полі бою використовуємо, а не на навчаннях, і результати теж очевидні. Україна демонструє сьогодні удари по нафтопереробних заводах. Сьогодні там Нижегородська губернія трошки здригалася, там Дзержинськ, бо там відповідні заводи є. Є точні орієнтири, куди треба бити. Тому Таурус, якщо все-таки його нададуть, він точно прилетить туди, куди треба. Що такого особливого у цих ракетах і чи аж так вони потрібні Україні? По-перше, ми вже маємо і використовуємо далекобійні ракети на кшталт «Таурус». Йдеться про британський «Шторм Шедоу» і французький «Скальп». Особливістю «Таурус» є її бойова частина, а точніше бетонобійна боєголовка для ураження укріплених цілей. Також ракетами можна бити з борту літака без заходу винищувачів в зону дії ворожого ППО. Завдяки особливостям системи наведення «Таурус» може летіти на великій відстані – до 500 кілометрів без підтримки GPS. Чи не єдиним недоліком цих ракет є їхня вартість – майже мільйон євро за одну. І поки Шольц у роздумах, путінська армія б'є по Україні усім, що має. Під час виступу на федеральних зборах Путін підтвердив застосування нової гіперзвукової ракети «Циркон» проти України. Мовляв, б'ють лише по особливо важливих цілях. Однак 7 лютого під час масованого обстрілу Росія «Цирконом» влучила в житловий сектор на околиці Києва, а поруч не було жодного військового об'єкту. У США знову заговорили про загрозу з боку Росії країнам НАТО. Зокрема, міністр оборони США Ллойд Остін заявив, якщо Україна не встоїть, воювати з Росією доведеться Альянсу, бо Путін не зупиниться. На думку очільника Пентагону, якщо США зволікатимуть зі схваленням додаткового фінансування Києву, наступною ціллю Москви можуть стати країни Балтії. Ми знаємо, якщо Путін досягне успіху, він не зупиниться. Він продовжуватиме більш агресивні дії в регіоні. А інші лідери в усьому світі, інші автократи будуть дивитися на це, і вони будуть заохочені тим фактом, що це сталося, і ми не змогли підтримати демократичну державу. Питання надання допомоги Україні Конгрес США розглядатиме після того, як буде продовжено фінансування американського уряду. Про це заявив спікер Палати представників Майк Джонсон. Нагадаю, Палата представників вже схвалила законопроєкт про тимчасове продовження фінансування федеральних установ, щоби запобігти урядовому шатдауну в країні. Тепер слово за Сенатом. У Москві хоронили Олексія Навального. Церемонія відбулася на південно-східній околиці міста в умовах посиленої безпеки. Це робили для того, щоб максимально зменшити кількість людей, які хотіли відвідати прощання з опозиціонером.
Незважаючи на опір влади і зігнаних на дійство силовиків, на прощання з Олексієм Навальним прийшли сотні людей. Режим змусив поліцію перевіряти документи і особисті речі у людей, які йшли на похорон. Майже повністю заглушив інтернет і нагнали автозаків та спецтранспорту. Команда Олексія Навального закликала прихильників опозиціонера сьогодні ввечері вшанувати його пам'ять у різних містах та країнах світу. Нагадаю, Олексій Навальний помер у виправній колонії «Полярний вовк» 16 лютого. За офіційною версією, йому стало погано після прогулянки, після чого Навальний втратив свідомість, а медики не змогли його реанімувати. Матері опозиціонера в адміністрації колонії заявили, що причина смерті природня, а в перших повідомленнях, які розганяли кремлівські пропагандисти, причиною смерті називали відрив тромба. Такої ж версії притримується і голова ГУР Кирило Буданов. Агентство Reuters з посиланням на власні джерела пише, що Олексія Навального готували до обміну. Його разом із американським журналістом Еваном Гершковичем начебто мали обміняти на офіцера ФСБ Вадима Красікова, який відбуває термін за вбивство у Берліні. Європарламент ухвалив резолюцію через смерть Навального. У ній йдеться про те, що повна відповідальність за смерть опозиціонера лежить на Путіні, який має бути притягнутий до відповідальності. Цей пропагандист зламався, несіть наступного. Американська версія Соловйова Такер Карлсон ще й досі не може оговтатися від інтерв'ю з Путіним. Своїми враженнями він поділився в одному з інтерв'ю. І раптом одкровення. Денацифікація, якою російський диктатор виправдовує повномасштабне вторгнення в Україну, це одна із найбільших дурниць, яку Карлсон будь-коли чув. Думаю, це найтупіше, що я коли-небудь чув. Я так і не зрозумів, що це означає. Денацифікація? Я сам антинацист, але не існує жодного нацистського руху у 2024 році. Це просто спосіб назвати людей злом. Називати українців нацистами – це якось по-дитячому. Чекаємо, коли Такер визнає, що поїздка в Москву взагалі була дурнею. Це були всі новини на часі. Не забувайте вподобайки, коментарі та підписатись на YouTube-канал «Ми Україна».